Михайло Хай під час Майдану мав дуже складний перелом плеча, але це не завадило йому прийти перший, другий і третій, четвертий раз і дарувати нам свою пісню, і дошкуляти ворога ще козацькими думами. Тому пан Михайло Хай, бурхливі описи. Просив я, просив ведучого, щоб оголосив мене просто вірник Степан. Oh,